У Кропивницькому вже другий рік поспіль волонтери сушать овочі та фрукти. З них роблять сухі борщі, супи, чаї та компоти. Ця волонтерська ініціатива об'єднала небайдужих містян. Разом вони щотижня збираються та фасують страви для наших захисників. Що це буде? Зараз ми фасуємо супи для наших захисників. У нас ціла лінія, і кожна людина вона відповідає за свій процес. Хтось фасує макарони, я фасую картоплю. Далі йде цибуля, морква і спеції, сіль, перець і запаковку потім. І все. Таку фасувальну лінію влаштували волонтери у Кропивницькому. Спочатку вдома в сушарках заготовляють овочі та фрукти, а далі раз на тиждень збираються фасувати. Борщі у нас бувають зелені та червоні, супи гороховий, рисовий, харчо, вермішелєвий, вісяний також є. В асортименті також чаї та компоти. Це ми яблучка фасуємо нашим військовим, а вони будуть компоти варити. Ця волонтерська ініціатива об'єднала навколо себе десятки кропивничан. Це і люди поважного віку, і школярі, і студенти. Доєднались як місцеві, так і переселенці. Другий рік я ходжу на фасування нашим солдатикам. Сьогодні принесла консервні банки для свічок. Допомагаємо, чим можемо. Пробки пластмасові від пляшок збираємо. Все для перемоги, все для наших хлопчиків. Ну, звичайно, це я розумію, що я хоч трошечки можу допомогти. Ну, в міру своїх сил слабих, в міру за 70. Але можу, то приходжу, допомагаю. 1500 пакетів із супами та борщами. Саме стільки тут фасують щотижня. Один такий пакет розрахований на 4 літри і може нагодувати 8 захисників. Ми передаємо нашим бійцям, і це не лише хлопці, які пішли воювати з Кіровоградщини, це з усієї України, це Харківський, це Донецький, це Луганський напрямок, це Запорізький напрямок, це Херсонський напрямок. Також ми передаємо наші борщі супи нашим українцям, нашим людям, населенню на деокуповані території. Овочі та фрукти волонтерам привозять небайдужі містяни або купують за донати. Ми допомагаємо їм, і так ми дякуємо за те, що вони захищають, за те, що ми в теплі, що у нас є світло, що у нас їжа, вода. Допомогти хочеться, приблизити нашу перемогу, щоб ми швидше наступили. І їм було смачно те, що ми робимо. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.